я бачу, що вже наша колега Анастасія Вахор в сусідній студії, вона готова розповісти новини. Доброго ранку, Настю. Настя, доброго ранку. Як в тебе настрій? Вітаю, колеги. Настрій чудесний. Сьогодні четвер, і ми готові розповідати вже свіжу інформацію для наших глядачів. Вітаю на годиннику 7:30 ранку. І ми розпочинаємо інформаційний день четверга, 11 жовтня. У студії працює Анастасія Бахур. Ремонт проспекту Свободи планують завершити у грудні цього року. Зараз там тривають роботи на площі Марійській. Пішохідну частину тут мають зробити з граніту, облаштувати велодоріжку та встановити тактильну плитку для незрячих. Навколо квітника планують облаштувати нове освітлення, а біля пам'ятника Матері Божої спорудять постамент із написом шрифтом Брайля, аби люди з вадами зору могли дізнатися інформацію про статую. Загальна вартість робіт – більше 8 мільйонів гривень. Залишаються ще хідники справа і зліва від пам'ятника Шевченку, залишається висадка дерев, залишається закінчення робіт з освітлення, бо лампи, як ми бачимо, монтовані, ще якби заживлення цієї мережі, плюс влаштування шрифтом Брайля інформаційної таблички стосовно фігури Матері Божої. Проспект Свободи, це зараз йому виповнюється там трошки більше 100 років, і більшість дерев перебувають насправді в достатньо поганому стані, вони просто потребують заміни. Відповідно, ті дерева, які були в лунках, ми їх повністю замінюємо, але переважно вони є каштанами. Каштани в наших умовах все ж таки ніяких сортів не приростають, тому ми вирішили замінити їх на тюльпанове дерево, яке дуже добре себе показало з минулорічних посадок. На вулиці Павла Римлянина розпочали ремонтні роботи. За проектом, який торік розробили в Інституті просторового розвитку, тут мають висадити дерева та унеможливити паркування там, де воно буде заважати руху пішоходів чи авто. Натомість для транспорту на вулиці мають з'явитися паркувальні кишені. Загальна вартість ремонту становить майже 2,5 мільйони гривень. Додам, що на вулиці Римлянина замостять мозаїку, яку вилучили під час прокладання трамвайної колії на Сихів з вулиці Стуса. На автодорогах Дрогобицького району тривають ремонтні роботи. Наразі ремонт розпочали на ділянці дороги Дрогобич-Комарно, повідомляють в обласному департаменті дорожнього господарства та транспорту і зв'язку. Додам, ремонт автодороги проводять за рахунок коштів Державного дорожнього фонду. Проект брендування львівського транспорту, який переміг на конкурсі, зараз доопрацьовують дизайнери. Про це повідомив заступник директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Андрій Білий. Найкращий проект із чотирьох запропонованих обрали 4 жовтня після презентації ідей авторами. Нагадаю, конкурс на брендування громадського транспорту Львова оголосили 4 липня. Більше про це у нашому сюжеті. Дизайнер Назарій Кондратюк – один з тих, хто подавав свій проект брендування транспорту на конкурс. Його пропозиція – зобразити на автобусах, тролейбусах та трамваях прямокутники темно-синього кольору, що символізують Бруківку. Весь дизайн він оснований на орнаменті, який відтворюється по горизонталі. І він складається з трьох основних частин – з верхньої, центральної і нижньої. Верхня частина, ну, взагалі, це розроблено для того, щоб зробити сам дизайн максимально адаптивний, щоб не потрібно було дизайн змінювати під різний вид транспорту. Загалом на конкурс свої ідеї подали 4 дизайнери. Переміг проект Костянтина Череповського. Дизайнер мешкає в Чехії, він запропонував замалювати нижню частину транспорту білим кольором, а посередині зобразити логотип Львова. Ми домовилися, що команда дизайнерів, в тому числі і міських, допрацює з автором тої концепції, так знаєте, фіналізує вже ту ліврею, і тоді ми її приймемо, затвердимо і будемо потрошки наносити на транспорт. Я думаю, це питання місяців, тому що якщо ми не встигнемо до зими, то взиму ми не будемо вже нічого наносити. Якщо ми встигнемо один-два протестувати. Ми запитали у львів'ян, які чекають громадський транспорт на зупинці, їхню думку про те, який дизайн мають мати автобуси, тролейбуси та трамваї. Один стиль – це класно, це суттєво для Львова, але краще, наприклад, було б і
детальніше, щоб маршруток було більше по маршруту деяких. На мою думку, перш за все, потрібно, щоб всі маршрутки були більшого розміру, як мінімум такі, як 3А, 53-я він їде. Типу, це вже розгрузить значно трафік і дасть можливість просто пересуватися швидше і зручніше всім пасажирам. Щодо зовнішнього вигляду, я думаю, напевно, треба, щоб всі маршрутки були якісь такі яскравіші, цікавіші ззовні, щоб людям, як то кажуть, піднімати настрій. Не треба в одному дизайн, хай будуть різні. Так буде видно, яка маршрутка йде, куди йде, ми вже попривикаємо і будемо знати. Не треба, щоб однакові були. Автобуси, трамваї та тролейбуси з новим брендуванням на вулицях міста можуть з'явитися вже в грудні. Олена Данило, Роман Гудь. Новини. І це всі новини на цей час. Більше слухайте вже о 8:00. Залишайтесь з нами та продовжуйте прокидатись з програмою «Добрий ранок».